липня. У Кропивницькому пенсіонерів безкоштовно навчають комп'ютерній грамотності. Тренінг влаштували в обласній бібліотеці імені Чижевського. Навчання тривають 5 днів, по тому їх можна відвідати повторно. Хто і чому відвідує заняття, знає Ольга Склярук. Бачите, літера О – це латинська, а нам потрібна яка? Українська, так? Угу. І зараз ми друкуємо ось у нас О. Це Наталя Шаповалова вивчає клавіатуру під час тренінгу із комп'ютерної грамотності. Я хочу все зрозуміти, вивчити. Я хочу тут парус літературний. А там не приймають, ну, бажано все в електронній формі, на флешки. Для мене це темний ліс, мені соромно. Вони кажуть, у вас твори гарні. Ну, що ж це таке робиться? Треба знати комп'ютер. Такі комп'ютерні тренінги для пенсіонерів книгозбірні влаштовують раз на місяць. Навчаємося ми від основ, що таке комп'ютер, як працювати з файлами, з папками, як працювати з документами, набирати тексти. Ми вивчаємо клавіатуру. Також ми вивчаємо роботу в інтернеті, як знайти інформацію, як цю інформацію зберегти, як цю інформацію роздрукувати, як написати листа. Ми реєструємо з ними з усіма пошту, написати листа, відправити, отримати. Петро Яков на тренінг прийшов, аби навчитися сплачувати комунальні послуги через інтернет і працювати з документами. Звичайно, самому освоїти це складно. От, а завдяки таким курсам, як зараз є, я з дружиною прийшов сюди, от, прийшли вперше. От, і інформацію ту, яку дають, звичайно, вона дуже корисна і дуже доступній такій формі вона дається, що, ну, можна все його сприйняти. Ми на останок, під кінець навчання, ми ще показуємо електронне урядування, послуги електронного урядування, тому що зараз практично в усіх комунальних службах є свої електронні кабінети. І ми показуємо, як зареєструватися в цей кабінет, як внести показники. Також ми ще показуємо за потреби, якщо люди цього бажають, показуємо, як створити свою медичну карту. Як зареєструватися, як записатися на прийом до лікаря, як відмінити свій прийом. Це ми все показуємо на тренінгах. Тому наші двері завжди відкриті. Серед 9 учасників тренінгу Віра Гавіля відвідує навчання повторно. На тренінг я прийшла тому, що хочу удосконалити свої знання. Я комп'ютером володію не перший день, але хочу поліпшити свої знання і потренуватися. Що нам дає комп'ютер? Ми можемо оплачувати квартиру, ми можемо передавати показники лічильників, ми можемо шукати і знаходити новини, спілкуватися в соцмережах, дивитись фільми, читати книги, вивчати іноземні мови. Заняття тривають 3 години. Навчатися на тренінгах можуть користувачі обласної бібліотеки імені Дмитра Чижевського. Набір до груп триває постійно. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини.